Не Зевс, не пан, не голуб дух, лиш сонячні кларнети. У танці є ритмічний рух, безсмертнім всі планети. Я був не я, лиш мрія, сон, навколо дзвонні згуки, і творчої пітьми хітон, і благовісні руки. Прокинувсь я, і я вже ти, над мною, підо мною, горять світи, біжать світи музичною рікою. І стежив я, і я веснів, акордились планети. Навік я взнав, що ти не гнів, лиш сонячні кларнети. Музика – це голос особливого духу, завданням якого збирати мрії світу. У нашого народу мрія одна на всіх. Перемога! І тепер у сучасних реаліях музика стала нашою справжньою зброєю. Отож, долучайтеся до нашого культурного фронту. Запрошуємо всіх на міжнародний фестиваль інструментальної музики «Сонячні кларнети».